Вітаю вас на телеканалі UA Чернігів. Програма «Тема дня» в студії Лілія Мельник. 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Його започаткувала Всесвітня організація охорони здоров'я для того, аби люди більше знали про цю хворобу. Як виявляють та лікують ВІЛ-СНІД на Чернігівщині та чому варто перебороти страх перед ВІЛ-інфекцією, сьогодні будемо говорити з Анжелою Мойсеєнко, керівницею благодійної організації «Чернігівська мережа». Вітаю вас. Доброго вечора. Нагадаю вам, що ми працюємо наживо, тож ви можете ставити свої запитання за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Пані Анжело, якою є наразі кількість хворих на ВІЛ-СНІД? Ну, останні цифри за статистикою обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом – це близько 4 тисяч мешканців нашої області перебувають на обліку і вже знають про свій ВІЛ-статус. Також десь 2700 осіб розпочали лікування та лікуються. Яка динаміка хвороби? Вона зростає чи понижується кількість? Ну, можемо сказати так. Щорічно десь виявляється близько 400-500 нових випадків. Але з цих випадків не всі люди стають на облік. Ми десь отримуємо тільки 60% тих, хто приходить і встає відразу на облік, а решту – це люди, які виявились у попередні роки, але не встали на облік. І на сьогодні десь близько 35% людей звертаються по медичну допомогу вже на таких пізніх стадіях, коли вже прояви хвороби є, і їх здебільшого виявляють в стаціонарних лікарнях, де за клінічними ознаками. І тоді набагато складніше допомогти людині, і будемо казати так, ВІЛ-інфекція вже зруйнувала частково її імунну систему, і можемо казати про те, що людина могла інфікувати на своєму життєвому шляху ще якихось людей. Тобто можна сказати, що все ж кількість хворих збільшується? Так, збільшується. Ми виявляємо, будемо казати так, ми не знаємо, ці люди, коли вони інфікувалися. Але темпи сповільнились, але кількість збільшується щорічно. А з чим це пов'язано? На сьогодні 72% нових випадків – це статевий шлях передачі. Секс практикують практично усі у нас люди. Наприклад, сьогодні у нас навіть Міжнародний день сексу, і тому це у всіх є інстинкт продовження свого роду. І тому це таке, знаєте, коли ми вважали, що ВІЛ-інфекція, вона в групах ризику, тобто її хворіють, наприклад, люди, які вживають наркотики, або люди, які там займаються проституцією, або ще хтось. Насторожі були в бік цих людей, але на сьогодні захворіють ВІЛ-інфекцію може кожен, і в принципі кожен, хто мав хоча б один незахищений статевий контакт і давно не тестувався на ВІЛ, повинен піти і здати цей тест, щоб довідатись про стан свого здоров'я. А хто ще входить до групи ризику? Групи ризику, на мою особисту думку, це досить таке застаріле поняття. Наприклад, люди, які вживають наркотики нецінним шляхом. Але на сьогодні дуже багато працює програм зменшення шкоди, обміну шприців та голок. І тому серед цієї групи населення останнім часом реєструється менше нових випадків. Тобто ми виявляємо людей, які інфікувались давно. Але серед людей, які, наприклад, почали вживати наркотичні засоби 2 роки або менше, таких людей все менше і менше і менше. Тоді хто ще хворіє, хто розповсюджує? Це робітники комерційного сексу, як чоловіки, так і жінки, або це чоловіки, які мають секс з чоловіками. Також це люди, які повернулись з місць позбавлення волі. Але найчастіше не сама ця обставина є ризиком, але це ж теж вживання наркотичних більше речовин. І на сьогодні, якщо ми кажемо про статевий шлях, то це практично всі, хто практикують незахищені статеві стосунки. І особливо це стосується сексуальних партнерів, статевих партнерів, вже ВІЛ-інфікованих людей. А середній вік таких людей? Якщо брати статистику, то у нас в Чернігівській області найбільша кількість людей – це вікова група 35-45 років. Бо, наприклад, якщо ми кажемо про засоби захисту, презервативи ті ж самі, де вони розповсюджуються? В навчальних закладах, вузах, наприклад, молодіжних якихось центрах. Але якщо ця людина вже вийшла з цієї вікової групи і просто сама по собі, вона повинна йти і купувати
купувати. І, наприклад, якщо це стосується міста, то це доступне, а якщо це стосується сільської місцевості, то навіть, ну, я думаю, що от, буду мати нагоду перевірити це, але я думаю, що в сільських магазинах презервативи, ну, я не зустріну. І, ну, тому люди не використовують презервативи у повсякденному житті. Ну, ВІЛ розшифровується як вірус імунодефіциту. Що так. Це за вірус і коли він виник? Є декілька теорій, і вони на сьогоднішній день, ну, вчені не дійшли з однієї з них, і тому, ну, є такі теорії, що, наприклад, можливо, він існував завжди, але під впливом якихось зовнішніх факторів, хімії, там, забруднення і так далі, якимось чином він активізувався. Але, ну, насторожує те, що він активізувався саме в Африці, так, де проводили дуже багато якихось дослідів, так, і випробувань. Можливо, щось його запустило. Наприклад, один десь відсоток населення, він є невразливим до ВІЛ. Так? І, ну, от, такі цікаві факти, що, тобто, це потомки тих людей, які в Європі приболіли бубонною чумою. І у них так окріп, будемо казати, імунітет. Вірус ВІЛ потрапляє до організму тільки від людини до людини. Ніяк іншим способом він потрапити не може. Жодні комахи, жодні там, не знаю, піявки, там, комарі не можуть перенести ВІЛ. Тобто тільки від людини до людини. Інфікований матеріал від одної людини повинен потрапити до тіла іншої людини. І не просто, наприклад, на руки, він повинен попасти до кровообігу. І тоді може відбутись інфікування. Давайте назвемо шляхи передачі. Шляхи. Тобто через кров, так, і це найбільш такий, ну, найбільша концентрація вірусу є у крові. Наступний – це статевий шлях, тобто вірус є у вагінальному секреті і також у спермі. І третій, який є у нас, в принципі, у побуті, це від матері до дитини під час пологів і під час грудного вигодовування. Ну, інші якісь шляхи, вони не є у повсякденному житті і не роблять статистики. Якихось, ну, там може є декілька ще інших випадків, але, ну, це не суттєво, це поодинокі випадки. Ми сьогодні говоримо про ВІЛ і СНІД. Чим пов'язані ці дві хвороби? ВІЛ – це не хвороба. ВІЛ – це збудник, так? Це вірус, який потрапляє до організму людини і приводить до розвитку захворювання, яке має назву ВІЛ-інфекція. ВІЛ-інфекція має декілька своїх, так би мовити, стадій. І остання, коли вже імунна система людини є, ну, майже зруйнованою, називається СНІДом – синдромом набутого імунодефіциту. Що страшніше? Це не можна порівнювати, так? Тому що це, ну, зовсім різні поняття. Вірус сам по собі, ну, це просто вірус. А ВІЛ-інфекція – це хвороба, яка розвивається. Але якщо людина вчасно, найкраще відразу, як тільки довідується про свій ВІЛ-статус, розпочне лікування, то зі СНІДом вона навіть не зіткнеться. Вона, ну, хвороба не розів'ється до цього стану, до цього етапу. Коли інфекція ВІЛу потрапляє в організм людини, як вона себе поводить? На початку, от перші 3 тижні, дуже агресивно, тому що в організмі немає жодного супротиву, і тоді от саме у цей час вірус може розмножуватись дуже швидко і дуже так, такий є, ну, такий стрибок його кількості. Але пізніше, коли в організмі вже вироблюються антитіла, вони маркують цей вірус, і імунітет починає протистояти цьому, і тоді кількість вірусу йде відразу на спад, а пізніше вже поступово кількість вірусу збільшується, а імунітет становиться все нижче і нижче. А як можна виявити перші ознаки хвороби? Чи можна їх виявити взагалі? Ну, взагалі, єдиний спосіб виявити ВІЛ – це тест. Тест. Він є специфічним, і в нашій країні, так як в усьому світі, найбільш доступні тести, які використовуються для всього населення, це тести, які показують рівень антитіл. І тому це антитіло повинно мати якийсь, ну, обсяг для того, щоб його можна було побачити. І от, власне, 3 тижні є, коли людина навіть може здати тест, а тест буде негативний. Вірус вже є, але його ще не видно.
Так? І ну, ці тести досить доступні, вони є в кожній лікарні. І на сьогоднішній день ми маємо реформу медичної системи. І це є тестування на ВІЛ, це є послуга, яка входить до базового пакету, який повинен надати сімейний лікар своєму пацієнту. Тобто я, якщо приходжу до свого сімейного лікаря і кажу, що я мала ризик інфікування, мені повинні провести тест на ВІЛ. Відсутність або відмова лікаря провести цей тест є такою законною підставою цього лікаря змінити, або навіть в нього можуть забрати ліцензію на медичну практику. Тобто зовнішньо ВІЛ не можна виявити? На начальних етапах ні. Пізніше це сукупність хвороб, яка ну, може там показати спеціалістам, що це ну, вірогідно ВІЛ. Але зовнішніх от таких остаточних ознак нема, тільки тест. Якщо не виявити вчасно цю хворобу і не почати лікуватися, що може статись? Смерть. Людина помре. Ну, іншого шляху немає. Тобто, поступово, коли знищується імунітет, людина починає хворіти. Спочатку тими самими хворобами, що йде, ну, наприклад, там якихось вірусні інфекції, або грип, або ще щось, людина просто буде хворіти частіше. Тоді починаються ті ж самі хвороби, але в більш такому серйозному прояві. Наприклад, ну, герпетична інфекція. Так, вона може там десь трошки, там, на вустах, а коли це дуже низький імунітет, то це може бути по всьому тілу, наприклад. Так? І тобто прояви тих самих хвороб, але в таких більших обсягах, це все показує, що у людини знизився імунітет, і це нам потрібно знайти причину, чому він знизився. От. І, власне, ну, найбільша розповсюджена хвороба серед ВІЛ-інфікованих і найчастіша причина смертності серед ВІЛ-інфікованих – це туберкульоз. Звичайний і мультирезистентний. Які є види тестування? Назвіть їх просто коротко. Наразі в нашій області і, наприклад, в нашій організації доступними є швидкі тести. Швидкий тест, він дає 98% вірогідності. Ну і ці 2%, наприклад, якщо тест якось не так зберігався. Але швидкі тести навіть використовуються для вже постановки діагнозу. Ніколи діагноз не ставиться після одного тестування. Тобто, якщо людина зробила тест, тест на ВІЛ позитивний, його перепровіряють або ще іншим тестом, або лабораторно. До речі, як він проводиться, от зараз ми покажемо нашим глядачам, бо нам це розказала і показала соціальний працівник обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Ірина Мігда. Це швидкий тест. Він дуже висококачественний, і ми за короткое время, за 15 минут, ну, кожного теста треба читати інструкцію. То есть у каждого теста свое время, в некоторых от там, 10 до 30 минут. Каждый человек может провести сам, сделать анализ швидким быстрым тестом. Этому может даже прийти к нам. Вот, ну, понимаете, есть в этом ну, такой подвох. Человек сам сделал тест, увидел две полоски и все. Закрылся, хотя мы ему рассказывали, что с этим живут, что надо дальше обследоваться, что надо назначать терапию. Скарификатор. Мы прокалываем палец. Пипеточка. Смотрите, в каждом быстром тесте есть своя пипеточка. Вот эта пипеточка, крови надо набрать именно по вот эту вот полосочку. Есть другие пипеточки, в которых прям стоит такая черная полосочка, то есть не надо набирать больше, надо набирать именно такое количество крови, там одну или две капли. Теперь мы набираем аккуратно. И не дотрагиваясь до центра вот этого вот этой вороночки, мы не можем дотрагиваться, нельзя дотрагиваться, мы выпускаем кровь. Смотрите, на самой пластинке вот этой должна появиться одна полосочка, здесь есть буквочки, и она должна появиться обязательно, потому что это говорится о том, сам тест годный или негодный. Если она не появится, тест негодный. То есть не надо его двигать, там, передвигать и так дальше и тому подобное. Если появляются две полоски, это говорит о том, что есть антитело к ВИЧ.
Пані Анжело, чи часто взагалі пацієнти звертаються для проведення такого тестування? Досить часто, бо ми останнім часом дуже багато про це говоримо, поширюємо інформацію в засобах масової інформації. Наприклад, наша організація національна, мережа 100% життя, розробила мобільний додаток, який так і називається, HIV-тест. І людина може онлайн пройти тест на ВІЛ. Тобто, що це буде? Людина може пройти і визначити свій ступінь ризику, по-перше, відповідаючи на запитання. І в кінці там буде карта, на яку нанесено всі пункти тестування, які є, і вона зможе побачити найближчий пункт тестування до неї і пройти це тестування. Швидким тестом це буде результат через за 15 хвилин, як казала пані Ірина, або якщо це може бути лабораторна також це доступно в кожній лікарні, абсолютно в кожній лікарні нашої області, але результат потрібно буде дочекатись, тому що забор крові відбувається в кожній лікарні, а роблять його в лабораторії центру СНІДу, яка знаходиться у місті Чернігів. До речі, пані Ірина сказала, що можна зробити тест самостійно. Яким чином, де можна його придбати? В аптеці. Як і завжди, все можна придбати в аптеці. Або замовити через інтернет, онлайн, також в аптеках і пройти самостійно. Але ще хочу наголосити на тому, що кожен тест має свій термін дії. Тобто, якщо це написано на упакуванні, наприклад, 2 години, результат він є тільки на протязі 2 годин. Він після 2 годин може змінитись, але це вже нічого не означає. Результат з'являється відразу, і він може пізніше змінитись, але це вже не має жодного значення. А ціна питання? Ціна питання різна. Доходить від того, наприклад, в районних центрах це може коштувати дорожче. В інтернеті це десь від 75 до 100 гривень. Якщо прийти до нашої організації або зв'язатись з нами через сторінку у Фейсбуці, або задзвонити до нас, це можна зробити безкоштовно, і у нас є декілька місць, де це можна зробити. Також наша організація разом з партнерами реалізує зараз декілька проєктів з тестування з ініціативи медичного працівника. Ми працюємо як з районними лікарнями, так і з чернігівськими міськими лікарнями. Люди можуть звернутися до лікарів, і їх буде направлено до місця, де можна пройти тестування і отримати результат відразу. Чому так відбувається? Для того, щоб людина відразу отримала консультування і в разі необхідності допомогу. Тому що оці 3 тижні очікування, якщо людина здає лабораторно, там, наприклад, десь на районі, людина зі страху може не прийти за своїм результатом. І ми теж маємо досить багато таких випадків, коли людина не приходить і не забирає свій результат, і вона не довідується про те, що вірус вже є, імунітет вже страждає. І ми цю людину побачимо наступного разу, коли вона вже буде мати поганий стан здоров'я, і вже вона потрапить до стаціонару. Тобто страх – це одна із причин, чому люди запускають своє лікування, правильно? Страх – це причина всього, мабуть. Так? І чого люди бояться? Всі начебто розуміють, що треба пойти і довідатись, і тоді у нас буде якийсь вибор. Або ми лікуємось, або ми живемо з тим, що ми маємо. Але ніхто не хоче чути погану звістку. По-перше, люди переживають, що зміниться відношення до них, їх близьких, їх оточення, що вони залишаться самі. І такі випадки теж бувають, але їх все менше і менше. Цій хворобі притаманна самостигматизація, коли людина вважає, що вона на це заслуговує, що вона погана, бо у суспільстві існує така, якби вже стереотип сформувався. Ми дуже багато казали про те, що СНІД – це чума 20-го сторіччя, і тому, що цією хворобою це якась така грязна хвороба, будемо казати, і такі порядні люди не можуть захворіти цією хворобою. І тому люди вважають себе поганими і не звертаються по допомогу. І це є ще одна з причин, чому лікарі не пропонують тестування своїм пацієнтам. Тому ми дуже багато проводимо навчання для сімейних лікарів, взагалі для медичних працівників районних лікарень. І от одна з таких заперечень, чому лікарі не пропонують, вони кажуть про те, що «А як я запропоную? Це порядна жінка, а я їй буду пропонувати тест на ВІЛ. Ну як вона могла їм інфікуватись?» Добре. І от, хоча це, можливо, просто
достатньо може бути одного незахищеного статевого контакту. Добре, зараз я пропоную коментар завідуючого відділенням інтенсивної терапії загального профілю Чернігівської обласної лікарні Ігоря Кузіна. Він звертає увагу на те, що ВІЛ-позитивні пацієнти часто не попереджають лікарів про те, що в них є цей вірус. У нас у відділенні за рік проходить десь 15-18 хворих, у яких ВІЛ-інфекція вже, як правило, в занедбаному стані. Це вже розгорнута стадія ВІЛ, яка проявляється множинними інфекціями або специфічною пневмонією, або ураженнями нервової системи, такими як вірусні менінгоенцефаліти або токсоплазмені менінгоенцефаліти. Законодавство їх зобов'язує попереджати про те, що вони є носіями вірусу імунодефіциту людини. Але, на жаль, ми стикаємося з тим, що більшість цих пацієнтів не попереджає про це. І навіть іноді нам доводиться перебирати ці аналізи. Ми отримуємо згоду, бо всі ці аналізи тестуються тільки за згодою пацієнта. І коли ми отримуємо інформацію з центру СНІДу, що вони вже давно стоять там на обліку і повинні про це знати, але нас вони про це не попереджають. Особливості, скажімо так, виняткових немає, тому що ці хворі, якщо вони звертаються з ургентної допомоги або за медичною допомогою, вони потрапляють до будь-якого медичного закладу. Якщо в них є вже інфекція, виявляється така, як туберкульоз, яка дуже часто йде рука пліч-о-пліч з вірусом імунодефіциту людини, або інші там гепатити, то вони направляються в специфічні заклади. А так вони отримують всі медичні, всю ту медичну допомогу, яку вони необхідно і отримувати в лікувальних закладах України. Не повинна, вона повинна попередити людину будь-яку, але у лікаря є особливі закони, і лікар, кожен лікар повинен відноситись до кожного пацієнта як до умовно ВІЛ-позитивного. І тому до своєму лікарю людина не повинна, і це не є порушенням закону, повідомляти про свій ВІЛ-статус. І це про це багато наголошується на всіх навчаннях, про це багато наголошується на навчаннях обласного управління охорони здоров'я. Ми завжди розмовляємо зі своїми клієнтами про те, що їм необхідно повідомити про свій ВІЛ-статус лікаря, але тільки для того, щоб лікар назначив відповідне лікування, бо ВІЛ-інфекція має свої особливості. Але ми дуже багато стикалися з тим, що лікарі становяться дуже безпечними, коли вони, наприклад, впевнені або не впевнені в тому, що людина ВІЛ-позитивна чи ні. Так? На сьогоднішній день тільки один з чотирьох людей знає про свій ВІЛ-статус. І тому до кожного необхідно відноситись як умовно позитивне. І ще таке, якщо лікар використовує всі засоби безпеки, які потрібні, є купа наказів, і тому це не потрібно. Ну, трошки мало часу, добре. Давайте ще коротко пройдемося по тому, чи можна ВІЛ взагалі вилікувати? І чи існує якась процедура лікування? Вилікувати ні, таких випадків ще не зареєстровано. Ми маємо такі випадки, коли люди не інфікуються. Наприклад, у нас є пари, які живуть, не знали про свій ВІЛ-статус, так, один з партнерів, і люди не використовували засоби безпеки, не використовували презервативи, і інфікування не відбувалось роками. Тому що це залежить від того, наскільки давно інфікована одна особа, скільки вірусу в її організмі, і наскільки сильний імунітет у партнера. Це по-перше, але існує лікування. Це антиретровірусна терапія, яка є доступною в достатньо кількості, безперервності у нас забезпечена повністю. Людина, якщо починає її приймати, вона не зіткнеться з погіршенням свого імунного статусу і все буде добре. У нас вже є діти, які народились від ВІЛ-позитивних матерів, виросли і мають своїх здорових дітей. Пані Анджело, дякую вам за розмову, за таку продуктивну. Дякую нашим глядачам за те, що дивились цю тему дня. Нагадую, що ми виходимо по буднях у 19:20, тож не перемикайте, далі виборчий округ.